Дві автівки згоріли на Дніпропетровщині. Одна пожежа сталася ввечері у Жовтих Водах. Там спалахнула ДЕО, що стояла у дворі на вулиці Горького. Вогонь знищив колеса, розплавив скло та пошкодив салон. А у першій ночі у Тернівці загоріла Шкода. З-під капоту пішов дим, а потім полум'я охопило всю іномарку. Машину загасили за годину, ніхто не постраждав. Попередня причина обох пожеж – несправні газові установки в автомобілях.